хто іншому яму копає, той у неї саме попадає. Цю просту життєву істину ніяк не можуть засвоїти ні путінські бояри, ні їхні ручні мавпочки з Останкіно, які спочатку грізно трясуть кулачком, а потім верещать на всю Іванівську, а нас то за что. Давайте насладимся. Было запущено 50 ракет. Внимание, 50. Страдает украинский народ? Да, страдает. Да, беда украинского народа, что он от этого страдает. Но он ничего не сделал для того, чтобы освободиться от тех людей, которые втянули их в эту историю. Они будут сидеть и без газа, и без света, и без всего. Они должны там и замерзнуть, и сгнить. Це, наприклад, пам'ятні фрагменти сторішніх ток-шоу на федеральних каналах. Тоді, нагадаємо, боляче отримавши по вухах на фронті, Путін спільно з генералом Армахерсоном вирішив відігратися на мирних жителях. І витратив мільярди доларів на ракети для бомбардування українських ТЕС. Но мені хотілося б, щоб сьогодні ночі ми взагалі розхріначили всю інфраструктуру України. Очевидно ж, коли з військовими не виходить, доводиться хоча б бабусь морозить. А в ідеалі ще й новий натовп біженців у Європу нагнать. Так, щоб Шольці з Макроном, перебуваючи в шоці, пішли на поступки Путіна. Принаймні саме про це рік тому мріяли в Кремлі. Нам треба зробити так, щоб Україна вимушена була б відправити зараз ще 10-15 мільйонів біженців в Європу. І пусть ця Європа вирішує ці проблеми. Удари по інфраструктурі, які повинні дезорганізувати життя всього українського государства. Що робили пропагандісти в цей час? Правильно, несамовито раділи кожному прильоту. Вітязєва кричала «Браво!». Это, конечно, красиво. Это прям так красиво, знаете, что вот просто хочется встать, поаплодировать и крикнуть «Браво!». Ну и, естественно, повторить на бис. Кесаян вимагав вибить світло повністю. Я считаю, что мы должны отойти от этой очень понятной мне христианской абсолютно миролюбивой позиции и понять, что идет война, и как следствие, во-первых, обесточить всю Украину. Просто, чтобы и спутники бы не помогали. Колаборанти в Дерляндії щодня доповідали народу, скільки градусів у квартирах Львова. Перестала существовать нефтебаза во Львові. Ну, так буває немножко. Многие районы Западной Украины остались без света, поэтому мы не знаем, что сейчас происходит. То есть у них началась темная ночь. Ну, наконец-то вона почалась. Але, як нам здається, найголовніші слова в усьому цьому божевіллі сказав Чмоня Бужинський. На всю Росію путінський холуй визнав, що жодної військової доцільності в ракетних ударах по енергетиці нема. А робиться це лише з однією метою, щоб простим людям життя медом не здавалося. Я думаю, що ближе к зимі ці удари повинні, так сказати, все-таки інтенсифіцироваться. Для того, щоб їм, так сказати, життя медом не казалось. І ми ще тоді попереджали росіян, мовляв, богніть і мошки і бачить трошки. І за таке людоїдство декому доведеться платити. Тим більше, що доля одразу давала знаки найактивнішим крикунам. Тому жалко генералу Гурульову, який голосніше за всіх вимагав залишити українців без світла і тепла. Як же бідні українці тепер будуть жити? Да нам наплевать, как они будут жить, по большому счету. И нам не надо на это заморачиваться, нам надо идти к победе. Саме в цей час несподівано почали замерзати люди в рідній для Гурульова Борзі. Нагадаємо, у цьому окрузі його і обрали депутатом. Однак чиновнику було явно не до того, він продовжував працювати язиком у Москві. Ще немножко, і ми ту деелектрифікацію України проведемо в повному об'ємі, щоб на цьому точку поставити і більше не мучитися. А ви там у Забайкалі в 40-градусний мороз танцями, наприклад, зігрівайтесь. В Борзі встало отоплення на центральній котельні, яка працює на 104 многоквартирних дома і 48 соціальних об'єктів. Трубу везуть із Екатеринбурга. Це мінімум 2 тижні. Ще місяць будуть ремонтувати котел. Тобто мільярди на ракети у Путіна є? А на котел, щоб людей хоч якось зігріти, поки не припекло, не знаходилось. Ну, чистої води російська класіка. Не було ніколи щастя, не треба і привикати. Да. Але, як ви, напевно, вже здогадались, в Росії ця історія нікого і нічому не навчила. Тобто вчиться на помилках – це для лохів. Тому суперскрепні патріоти і далі продовжили мріяти про українців, які от-от замерзнуть. Навіть обурювались у студіях, мовляв, як же так? Мовляв, грудень на носі, а в Україні усі зі світлом і теплом сидять. Странно, чому з цим тягнуть? Якщо вже починати обрушувати энергетику Украины. Это нужно уже делать сейчас. А вот наши почему-то ждут. Видимо, ждут наступления каких-то особо сильных холодов. Проте ми ж не даремно говорили, що запущений бумеранг не тільки завжди повертається, а й часто боляче б'є того, хто його запускав прямо по голові.
І ось вже на федеральному першому каналі реально голосують. Прокляті українці Ожах також почали бить по енергетичній інфраструктурі. Лише зацініть, друзі, цей праведний гнів ура патріотів. Сейчас как раз вот начинаются холода. Они бьют по ЛЭП, они бьют по газораспределительным станциям. То есть для того, чтобы, сделать хуже жизнь. Поэтому и бьют же по котельным, бьют по трансформаторным подстанциям. В этом следствии ложится водоснабжение. Это все запитано. Морозы большие, начинают перемерзать. Надо спускать воду с жилых домов, сбрасывать. Здесь же люди живут. А что не так? Не подобається? Фашизм, певно, да? Чи вони думали, що будуть потез взимку бить і пельмені біля телевізора лопать в теплі? Як то кажуть, фіг ви вгадали. Треба було своє ФЕ показувати під час ось таких промов на ваших же державних телеканалах. Ти почала, що треба до кінця уничтожити всю енергетичну інфраструктуру України, погрозити її в 16 век? Я бачу київлян, стоячих в очереди за водою, там, или пенсіонерів, живучих без світу, без отоплення в Києві. Будете сидеть без света, без воды, без отопления, без газа, без всего. И скажите спасибо, что вы будете при этом живы. В пакетик гадить будете, как вы уже это делаете. И жаловаться. Ненавижу. А зараз ваші голосіння нічого, окрім посмішки, не викликають. Здесь же люди живут. Проте найсмішніше навіть не в цьому. Пропагандісти дуже любили козирнуть вмінням росіян стійко переносить холоди. Мовляв, у нас і газ завжди є. І люди до серйозного мінуса звикли, а для українців з європейцями генерал Мороз може стати справжнім кошмаром. Генерал Мороз завжди на стороні русських полчищ. «Газпром» навіть ролики знімав, в яких Європа замерзала. Зима буде большая. І вони з цим генералом Морозом роками носилися, як дурні зі ступою. Вигадували різні нісенітниці, хизувалися, трясли кулачками. Сьогодні прийшов із Германії, кстати, що тільки 36% заявили, що можуть собі дозволити купити рождественські подарки. То люди сидять під своєю цією пустою ёлочкою, в своїй цій холодній квартирі, в своїх шапках і шарфах, щоб не заболіти, думають, да з якої радості. І з усією тією маячнею того самого генерала Мороза, судячи з усього, просто дістали. А далі стався епічний удар у спину, і люди, які бажали замерзнути іншим, раптом почали замерзати самі. Тисячі жителів Подмосков'я залишились без отоплення. Причому зверніть увагу, мова зараз не йде про якусь глибинку або забуті Богом далекі села в Тайзі. Мороз поставив на коліна все Підмосков'я. Люди у дворах багаття палять, а боярам на них тупо пофігу. Ми замерзаємо, чекаємо дрова, тому що вдома холодно, теплее навіть на вулиці. ЄДС мовчить, адміністрації все одно. Новікову привіт большой. Доходить до того, що температура у квартирі трохи вища, ніж на вулиці. На градусники у нас 3 градуса. Вот сейчас сколько? 4. Вот скажите, как вот можно выживать вот при такой температуре? Это слов нету. Я хочу сказать, мы не живем, а существуем. Громадяни країни, яка є одним із найбільших світових експортерів газу, лягають спати в шубах і в дублянках. У мене вдома зараз плюс 2. Плюс 2? Да. Ні отоплення, ні електричества нет. Ночі, от я сьогодні 2 часа тільки спала. Пуховики повністю одягнуті. Крім того, страждають і домашні тварини. У когось замерзли рибки, з теплолюбними черепашками ціла авоська проблем. Рибка вмерла, замерзла. Черепашок винесли, надіємося, виживуть. І тут виникає головне питання. А як взагалі Росія докотилась до такого? Нехай десь в одній або в двох областях губернатори лоботряси були. Але ж там зараз майже у всіх регіонах комунальний колапс. Испортили праздники жителям Московской, Тульской, Владимирской, Рязанской, Воронежской, Свердловской и других областей страны. Без тепла и горячего водоснабжения они оказались в суровые морозы, которые нынче стоят в России. А відповідь на поверхні. Чинуші, замість того, щоб піклуватися про своїх громадян, як завжди переграли в показуху. Подивіться, наприклад, чим влітку та восени займались бояри замерзаючого Підмосков'я.
В Москве реконструировали и подготовили к зиме более 30 километров теплосетей. Шеф-регион Москва продолжает восстанавливать теплосети столицы ДНР. Московские специалисты уже ведут огромную работу по возрождению столиц Донецкой и Луганской народных республик. Делают все, чтобы подготовить Донецк и Луганск к зимнему периоду. Донбас вони до зими готували. Причому, як показує практика, максимально погано підготували. Півдонецька і Макіївки досі без світла і води сидять. От свічі, от купили пауербанк, заряджаємо мобільний. Що діляти? Вішаться. Вішаться тільки. Іди. Когда-нибудь мы будем более-менее нормально жить. У людей нет терпения. Сколько будут врать? Люди в агонии рассказывают, как с октября по сей день батареи были не больше, чем бутафория. Жители по-прежнему в ожидании долгожданного тепла. Тем временем на календаре 12 января. Так бывает, когда пропаганда важливіша за реальную допомогу. Бо насправді чинушам глибоко байдужі і громадяни своєї країни, і жителі Донбасу. Головне, щоб сюжети з правильними заголовками на федеральних каналах виходили. Московские коммунальщики помогают готовить Донецк к отопительному сезону. В Донецке готовятся к отопительному сезону. Запустить теплосети, которые не менялись с советских времен, непросто. На помощь местным коммунальщикам приехали бригады специалистов из Москвы. С собой они привезли необходимое оборудование, технику и материалы. Мовляв, нехай Путін бачить, які в нього класні помічники. А що з людьми взимку буде? Та нічого не буде, а ось пронесе. Але ні, не пронесло. В Солнечногорске жители сидят и без горячей воды, и без отопления. Окна покрылись льдом. Со стороны квартиры, вы понимаете? Со стороны квартиры. И в Ярославской области из-за аварии целый поселок, тысячи местных жителей уже не знают, как согреться дома. Я в шапке сплю, в пуховом платке сплю. Вот посмотрите, два джемпера. На вопросы про перерасчеты за электроэнергию ответа нет. На вопросы, как нам пережить эту зиму, потерпите. І в будь-якій нормальній країні після такого летіли б голови і погони, порушувалися б пачками кримінальні справи. Але це в нормальній країні, а в Росії суцільна тиша. Соловйов протягом року часто про зношеність української інфраструктури розповідав. Сама інфраструктура, состояние об'єктів, це, ну, запущеність, це, знаєте, дуже м'яко сказано. Годами, десятилетиями там нічого не було. То есть Україні було плевать на ці землі? Да, получается, просто выкачивали оттуда ресурсы. А зараз чомусь немов у рот води набрав. Що там, додік? Не хочеш про Підмосков'я ефір зробити? Однак, враховуючи, що люди мерзнуть, а ефірів немає, відповідь очевидна. Це ж стосується і інших пропагандістів. Коц, наприклад, помітив трубу каналізації, що лопнула в одному із районів Києва. Яку, до речі, максимально швидко полагодили. Киев утопает в дерьме в прямом смысле слова. На Борщаговке прорвало канализацию. Але якось забув повідомити, що для Києва це одинична аварія. А цілі міста Росії роками живуть по вуху у фекаліях. Фекальный фонтан забил на улице Евгения Савкова в Екатеринбурге. Фекальные сталактиты выросли в подвале жилого дома. На протяжении 10 лет мы мучаемся от протечек канализации. Видите, что мы утопаем. Постоянно у нас вот такая вот река из канализации. Ужасно пахнет. Навіть діти взимку не тягнуть до рота бурульки, бо знають, що нарватися на фекальний сталактит у рідній вітчизні простіше простого. Із-за морозів фекальні маси застили, но в під'їзді стоїть характерний запах. Тут у нас дітки гуляють, тут у нас люди ходять, і все це воняє. Саме тут ми переходимо до найважливішого, друзі. Те, що пропагандістам начхать на життя росіян у Росії, давно ні для кого не новина. Вони роками працюють під гаслом «Баби ще народять». Проте мовчання холопів особисто нас реально вражає. Вже й клюнув півень, чого вони ще чекають. Поки замерзнуть вдома разом із дітьми під сюжетики про Україну по телевізору. А мовчання стада, очевидно, лише розв'язує боярам руки. Знайти терпілої кошмари до останнього – це головна фішка всієї путінської політики. І показово, що в ролі цього терпіли насамперед виявляється російський народ. –